У найходзацих 4 мешацах у Кули би мала бути скомплетована каналізаційна мрежа, а община за тоти роботи на будованju 3 кілометрів каналізації відвояла скоро 20 мільйони дinaри. Radi se ulici Jakova Ignjatovića, Kiš Ferenca, Desanke Maksimović, ulici Ivelova Ribara. To je ulica koja je paralelna sa Begejcem, znači ta ulica uz koju idu Begejac. Mi se nadamo da već do leta ćemo sve u gradu Kuli, sve cevi iseći i svim ljudima omogućiti da se priključe na kanalizacijsku mrežu. Znači, naša obaveza je da završimo kanalizaciju Crvenke, kanalizaciju Kuli i da izgradimo potisni vod. Закончение канализаційної мережі у Кулі – перша інвестиція, з котрою би мав бути зрішений проблем загадзення Бегейцу, а неодлугаше обчекує і розписування явної набавки за будування поцісного воду Червінка-Кула, з чим би тоти населення достали можливість пов'язати ще на центральний пречистовач одрутних водок у Вербаше, як сообщене з общини, за потреби рішування проблема, котрі веці деценії трапі гражданах Кули, буду відвоєні веці як 600 мільйони дinaри.